Минулого місяця Іштван Грежа, уповноважений угорського уряду, був присутній на передачі скринінгового слухового обладнання для новонароджених у Виноградівській дитячій лікарні. Цього разу угорська сторона презентує УЗД-устаткування. Сучасне діагностичне обладнання отримають три районні лікарні – Іршавська, Рахівська та Свалявська. А Воловецька лікарня одержить медичне устаткування, кисневі концентратори, каталки та інше. Лікарень, які потребують таке обладнання, у Закарпатті чимало. Коли обласного спеціаліста по УЗД-діагностиці я питалася, що в які райони він радить нам дати УЗД-апарати, він, звичайно, передивився, що в яких районах біля 15-20 років не отримували нову апаратуру цієї категорії. І тому за його рекомендацією, а не просто вибірково, що один район подобається, другий не подобається, це обладнання пішло у ці три райони. Залучення цієї апаратури – це була спільна робота не тільки Департаменту охорони здоров'я, а і депутата обласної ради Ільдіки Орос. Вона сьогодні не змогла тут бути, але також просила від її імені подякувати угорському уряду за цю допомогу. Загальна вартість презентованого устаткування – 26 мільйонів форентів. Угорська сторона наголосила, що вони прагнуть допомагати не лише районам, де переважає угорськомовне населення, а й усім іншим на знак підтримки добросусідських відносин між Угорщиною та Закарпаттям.